Привіт, Україно! Сьогодні будемо висверлювати ось це страусине яйце. Я не втримався. Коротше, положи назад його для масштабу. Коротше, ну, висверлювати страусине яйце ми дійсно будемо, але це от невеличке якби для масштабу. Хто полюбляє дивитися всякі відоси про планети, там, пам'ятаєте, як от сопоставляють отак в одну лінію по масштабу. Оце, можна сказати, сонечко наше, а потім пішли. Ну, оце, напевно, ми. В фазі, якби, такого перепілочки маленької, яка постійно щось чудить. Ну, то таке. Значить, цей відос і буде про, як можна сказати, про вивільнення, да? Ну, от як, випорожнення яйця, да? От, без розбивання. Да, щоб у нас осталась ціленька кожура ціленька була, бо страусині яйця якби дуже часто використовують на різні розмальовки, прикраси там, все інше таке робиться з них дуже цікаве, тому кому, хто може займається такими речами, або просто хоче як сувенір собі від нас отримати, то по телефончик є в коментарях, я вкажу там і ціну напишу на ці пусті вже яйця ось такого плану. Ось це у нас одне із ранішніх, те, що було раніше. Ось два отвори буде по краях зверху і знизу, невеличкі. Скільки це? 6-5? Та, 5. 5. І все. І, тобто, воно буде готове чи під розмальовку, чи просто, якби, по приколу, хто захоче. Ось. Ну, давай, в принципі, роби. А там висверлюємо буде пером. Ну, це сверло по кафелю. А чого, а обичним що погано? Це лучше, набагато лучше сверло. Ага. Може лопнути, може бути такий прикол, що яйце може лопнути. Загалом це буває, якщо воно там неправильної форми, має якісь дефекти. Хто дивиться наш канал, пам'ятаєте, так, що ми цей, ну, показували колись, як неправильної форми яйця були, оце можуть бути такі проблеми. О, блін, я забув одну віч зробити. Яку? Поколотити нам, так? А, ось, до речі, перед початком ось ми повинні розколотити, получається, жовтокий білок, щоб, що не колотиться? Щоб воно, якби, ну, взяло таку однакову густину, можна сказати, так? Не можу розколоти, прийдеться цим. Ну, чим? Шпажкою, бо. Не виходить, виходить розбиття? Не можу розбиття. Ну, це ж таке. Легко, буває, що, да, буває, що не виходить розколотити, виходить жовток, щоб воно стало однородною масою. Ну, тут трошки більше головнячка буде, якщо так не виходить. Це лопнувши. Лопнути яйцо? Угу. А, може лопнути час повністю? Так, акуратно. Ну, зараз ми його розкриємо так. Не переживайте, сверло чисте, то лопне, так? Да? Так, все, ще розкрилося. От бачите, є. Я ще дивився, вроді як тріщина була, ось зараз. Зведусь. Темненько, так? Що, ні, нормально. Тріщини ось, вони і були, я бачив, це вона, мабуть, як неслась, або й за форми, може, не рівні. Ні, мабуть, як неслась, вони ж там його качають, як... Ну, може, як знесуть. І оце, бачите, такі проблемки, як теж бувають. Сверло спеціально для цього, так? Ну, так. Да. Ну, воно випадає, я не маю. Все. Потім, як бачите, ну, Юрко подув. Якби було два отвори поменше, було б трошки важче видувати. Ну, бачите, це вже якби брак. Ні, ну, якщо я там як тоді висверлюю, якщо сильно розколотить, то воно хорошо вилітає через... Ні, ну, це брак, бачиш. Це брак, так. Це не піде. Ну, виходить, така маса, це завтра ми на омлет вже, на ранок буде робитися з нього омлет. Також з цих яєць можна робити все, що душа забажає. Варить ми не варили, правда, так? Ні, та його варити, мабуть, 2 години треба. Ну, так, товста шкура. Ну, по-моєму, в інтернеті ж колись читали, там, скільки там, на, довгенько. Ну, коротше, на смак, ну, якби... Ні, ну, краще, ніж курині. Ну, ну, не такий, так, да, не такий смак, як у куриних. Ну, вони як навіть холодні, от як ми жарили тоді, вони не стають там резинами. М'які, да.
Як курине, в принципі, воно не, навіть курине, ні, трошки за таке Воно жорстке так. стає, а це ніфіга, це м'якеньке. Ну, тобто такий от відосик. Це вона знесла вже, в принципі, від моменту останнього відоса не перше яйце, скільки це? Третє чи Третє, третє, третє. да, по-моєму. Одне розбилось було, ну, лопнуло У теж. нас четвер тоді, бо що я два ж висверли. А, значить Там. четверте. Значить, оце четверте, тому що одне розбите було, ще одне хороше, і А, то оце. шкарлупинько ти, да, Да, назвав. да, да, да. Ну, значить, четверте це яйце. Ну, коротше, оце такий відос, отака процедура. Раніше видували, брали навіть компресором, ну, часто дуже цей, там тиск треба маленький, щоб воно не лопнуло. І то, в принципі, якщо Якщо браковане. нормальне яйцо, то Да, воно. якщо нормальне, то цей, а якщо брак, от такий оце от, виходить, ось бачите, полоси, лінії, цього не повинно нічого бути, воно ж повинно бути гладеньке. Під розмальовки там таке, воно ж, звісно, піде, бо воно якби круглої форми, ну, своєї форми, яйце видно її. Але от з випорожненням його можуть бути проблеми. Якось так. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. До побачення.